музична хвиля рідного краю. Дитинство. Мені би тих зелених кленів маленьку гілочку в рукав, коли ховала радість в жмені, і тим ніхто не дорікав, коли турбота не торкала мої дитячі світлі дні. І вже тоді я добре знала, яким є щастя навесні, якою може бути крихта смачних сніданків на столі, коли хотілося цілковито ходити босим по землі і не боятися морозів, холодних з вересня дощів, коли від щастя лились сльози, бо ж тільки друзями хворів. Отак раптово ти проснешся, як за плечима 20 літ, і тільки спогадів торкнешся, дитинства лагідного слід. Буде життя текти рікою, об перешкодні береги, торкатись трепетно тобою будуть минулого роки. І як би важко не здавалось, життя доросле заслужить, згадай, як весело прощалось твоє дитинство, хоч на мить.
серця Яворівщини. Головне за добу в Україні та світі. Слухайте у будні на Явір FM. Реклама. Андрій працює онлайн 5 днів на тиждень, а Катя зависає в Інстаграмі 24/7. А що їх об'єднує? Хороший інтернет від провайдера Інет. Найбільший провайдер Яворова – Інет. Більше швидкості, безкоштовне підключення оптики, робота без електрики, швидка реакція служби підтримки. Лідер робить більше. Інтернет-провайдер Інет. Яворів, Шевченка 6А. Телефон 067-627-84-44. Сайт Інет.Львів.УА. Щоб смачненьке м'ясо мати, у м'ясний треба завітати. Магазин м'ясний на Маковея 62. Домашня телятина, свинина в асортименті і також курочка, смачний шашличок, реберця мариновані, домашня ковбаска, шинка, полядвиця, шпондер. Завжди свіженька продукція та за нормальними цінами. Магазин м'ясний, місто Яворів, вулиця Маковея 62, біля Кенпаку. 6 серпня Новояворівськ, Палац культури «Кристал», 19:00. Харизматична та патріотична. Ексцентрична та принципова. І безсумнівно талановита. Анастасія Приходько зі своєю новою концертною програмою. Квитки в Палаці культури та на Карабаском. Живий звук. Реклама на Явір FM. Maybe I came on too strong. Maybe I waited too long. Maybe I played my cards wrong. Oh, just a little bit wrong. Baby, I apologize for it. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and jumping in harder than 10,000 rocks on the lake. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know. I have traveled the world and there's no other girl like you, no one. What's your history? What's your history? Do you have a tendency to lead some people on? 'Cause I heard you do. I could fall or I could fly here in your aeroplane. And I could live, I could die hanging on the words you say. And I've been known to give my all and lie awake every day. Don't know how much I can take. So don't call me baby unless you mean it. And don't tell me you need me if you don't believe it. So let me know. Don't call me baby.
це нема. Хочу, щоб світ цілий знав, я цього довго чекав. Ось моє серце рука, стань назавжди моя. Взагалі життя своє. Жити. Його зараз вже рік минув, я фотографію не можу повісити на стіну, ні на стіну не можу. Тому що так, знаєте, заходжу в цю кімнату, а мене так ранить. То весь час буде бракувати. Завжди. Завжди його буде бракувати. До сих пор сниться, до сих пор. Як говориться, тяжко. Хоч і рік минув. То хоч і два, і три. І ви знаєте, як я про нього згадую, я завжди плачу. Він такий був, знаєте, людина, яка мала совість і все казала, ну, якщо не я, то хто поїде? Важлива людина. Зараз я ставлю свого тата в приклад для себе. Відважний, мужній, незламний, сміливий та рішучий. Саме таким був Ігор Рахманов, мешканець нашого рідного міста Яворова. Добровольцем до війська пішов у 2014 році. Проти окупантів воював у складі 24-ї окремої механізованої бригади імені короля Данила. Він був веселий. Завжди жартувався, як і таке. З ним не було скучно. Він завжди говорив за навчання, щоб я нормально вчився. На машині катались часто, мені довго кататися рулем. З особливою гордістю говорить про свого тата Арсен, син героя. Почалися події на Майдані. Він одразу поїхав на Майдан, мене це дуже здивувало. Думаю, така спокійна людина і раптом такий патріотизм, знаєте. І цей патріотизм у нього проявився просто, от, знаєте, як спалох. А за Майдану він зразу поїхав добровольцем в армію. Зразу почав і попав зразу в котел Іловайський. І тоді я знаю, що він по підсолнуху пробирався там своїм другом довго. І навіть командир не знав, що він лишився живий. Коли вернувся з-під Іловайська, пішов в армію, записався. Ну і з того часу, от з 14-го року, в його почалася отака військова служба.
нагадує подруга родини загиблого героя Алла. Він весь час до нас дзвонив, пробивалися до них кореспонденти. Він позвонив, говорить: мам, сьогодні будуть мене показувати. В такі годині будуть показувати. І ми включали, дивилися, радувалися за нього, що живий і здоровий. Ділиться спогадами пан Тарас, відчим Ігоря. В одному з інтерв'ю Ігор Рахманов поділився, яким підступним способом бореться із нами ворог. То вони через тими таємними дорожками заходять в село і звідти починають вести вогонь. Не по-воєнному, ховатися за гражданським населенням, стріляти там за спин бабуль і жінок, дітей. Вони ж прекрасно знають, що ми просто в село не стріляємо, то там живуть люди. Я беру не даю нікому, тому що я собі себе буду згадувати, і що він в тому ходив. Подивлюся, я правда плачу. Бо як я колись це витягала, то все прислала, дуже плакала і тиск піднявся. Але згадую, мушу, бо завжди в мене в серці є. Мій син його родила. З трепетом пригортає форму свого сина мати Світлана і додає. Як почалася війна, він мені півшостої подзвонив і каже: мама, каже, війна почалася, каже, і я не знаю, чи повернуся, каже, молися, каже, за мене. Каже, тільки ти одна для мене єдина. І дуже сина любив. Бо казав: мама, каже, не дай Бог, я не вернуся, щоб ти Арсена, каже, нікого не біжала, давала йому, бо в мене один син. Будучи пораненим, Ігор знімав відео і, скачучи на одній нозі, казав: тільки не кажіть мамі, що я поранений. Я не піду, адже маю врятувати побратимів. Він до останнього їх рятував. Він дійсно герой, розповідає пані Алла, подруга родини. Остання розмова, він подзвонив, мені сказав: мама, каже, я довго не буду дзвонити, каже, бо тут таке, каже, діється, каже, у нас нічого нема, каже, їсти нема, одягу нема, каже, бо, каже, москалі вже, каже, до нас повернулися з Києва, каже, і каже, я не буду дзвонити. На 40-й день війни він загинув, а я щось так, знаєте, мені ніхто не говорив, ні дочка, ні чоловік, всі знали, а мені не хотіли говорити. Ділиться сокровенним мати героя. Мені розказували, що він почав спасати після обстрілу. Там десь попало в бліндаж, там засипало хлопців, він почав витягувати. Пізніше ще раз в те саме місце попало. І ампутація нижніх кінцівок, контузія. Мені розказували, що 8 кілометрів його везли 2 години. Були страшенні обстріли, страшенні то, і завезли його в місто Гірське до лікарні, і він там не дали йому ради. З болем від важкої втрати ділиться спогадами відчим. Нема ще мені то пережити ту смерть батька мого. Ну, нема ще. Ну, говорив, що військовим мені не треба бути. Я сам захотів, бо що я не можу сидіти вдома, поки інші людей своє життя. І теж хочу зробити. Пригадує син героя. Ігор Рахманов насправді хотів небагато. Цей день я вже чекаю 5 років, коли це вже все закінчиться, і ми спокійно вже зможемо поїхати з фронту додому, і нехай буде вся Україна. Ігор Рахманов загинув 5 квітня 2022 року від важких поранень у селі Катеринівка на Луганщині. У воїна залишились син, батьки, брат та сестри. Вічна пам'ять тим, хто ціною власного життя виборює для нас перемогу. Проєкт «Життя за тебе» створено в партнерстві з благодійним фондом «Яворівщина». Плачеш, я знаю, не пробачиш образи всі, що на душі. Незламна і смілива, міцна і норовлива моя земля, моя Україна.
почати знов. Хей! Країна палає, на моїй землі війна, рівняється з землею, будинки і міста. Чуєш, я все бачу, я не пробачу, я вірю кожного з нас, я вірю в силу козачу. Я від лавака, щоб записати вірш цей, співоче поле, сьогодні наш колізей. Я обійму тебе, кохана, десь по весні, настане день, ми переможемо на цій війні. Жовта блакитна кров веде до перемоги, за нами правда і з нами Бог. Ми вистоїмо, адже в нас немає страху. Руки мені капи,